Понеділок, 24 грудня, підсумки тижня на каналі телерадіокомпанії «Надвірна». Вітаю, у студії працює Івана Осташук. І ми говоримо про головні події останніх 7 днів. Минулого тижня в українські родини завітав Святий Миколай. Чудотворець, потрясши своєю чарівною палицею, приніс до кожної оселі справжнє свято. Не оминув Миколай і надвірнянські садочки. Разом з міським головою Зіновієм Андрійовичем та масою подарунків Миколайко завітав до найменших мешканців району. Ото йшов я дорогою, малята, повз садочок навмання. Коли чую, пісню дзвінко хтось співа і зазива мене так щиро до осені. Ото думаю, зайду та на діток подивлюся, поговорю. Поспіваю. На календарі грудень на дворі сніжно. Настав час нести добро та подарунки. А краще сказати, працювати Святому Миколаю. Відвідини дошкільних навчальних закладів міста розпочались із садочка «Сніжинка», де добрих гостей дітки зустріли щирими посмішками, співами, віршиками та танцями. Миколайко слухняній, вихованій малечі приніс солодощі. І не тільки солодощі, а ще побажання міцного здоров'я, радості та добра. Господній мир! І хвала Божа, хай буде в цьому храмі тут, де зібрався чесний, добрий, щирий і правдивий люд. Здоров'я вам від отчої криниці, стійкості, від міцної криці, гордості тополини, вірності лебединої, краси калинової, молодості ялинової. Найбільше на прихід святого чекають діти, тому перед Миколаєм стоїть нелегке завдання. За одну ніч з 18 на 19 грудня він повинен стигнути до всіх. А для дорослих це нагода проявити свої найкращі людські якості, стати на деякий час добрим чарівником не тільки для своєї родини, а й для інших діток. Міський голова Зіновій Андрійович доклав чималих зусиль, а натомість отримав вдячність у ніжних дитячих оченятах. Вихованці садочка «Квітка Карпат» отримали, крім солодощів, ще й книжки. Подарунок від підприємства «Інтерплит». Після відвідин садків Берізка, Пролісок, Світлячок поважні гості завітали до монастиря сестер-служебниць Святого Миколая. А найбільше зраділи дітки Миколаю у дошкільному навчальному закладі «Вогник», адже вони від міського голови отримали в подарунок холодильник. Бурхливі дитячі облески прокотилися у стінах надвірнянських садків. Головний герой Миколай Чудотворець підійшов до кожної дитини особисто, вручивши їй подаруночок. Роль Миколайка виконував Роман Садру, який зізнався, що головного під час святкування досягнуто. Хвилини щастя та радості на обличчях малечі замінять найдорожчі скарби світу. Попрацювати помічниками Святого Миколая визвалися районна і міська організація політичної партії «Фронт змін», які охопили своєю увагою і подарунками учнів-сиріт ряду шкіл Надвірнянщини. Партійний Миколай «Фронту змін», зокрема, побував у Пасічній, Биткові та Зеленій. Помічниками Святого Миколая від партії «Фронт змін», які розвозили подарунки учням-сиротам, мали честь бути Юрій Голіней, голова фракції в Надвірнянській районній раді та депутати міської ради Василь Будзак і Богдан Зеленчук. Депутати «Фронту змін» розпочали свою акцію із Пасічнянської школи, тому що саме там має свою працю людина свято Роман Садрук, дивовижна життєрадісна людина нашого життя, яка особливо необхідна нам, Миколаєм. Сама школа у селі Пасічна під керівництвом пані Оксани Хімей просто розквітла. Затим зимова дорога пролягла у селище Битків. Почувши, що привезли подарунки, діти вибігли на подвір'я. Разом з Миколаєм школярі заколядували «Нова радість стала». Причому колядували діти дуже добрі, а далі була спільна фотографія на пам'ять, бо цукерки цукерками, а головне, що залишається, це людська увага від незнайомих партійців. Фантастичні гори у селі Зелена були у чистому кришталю. І хоч був мороз, усі ці діти були в школі. Зеленська школа, напевне, найтепліша в районі. У всякому разі директор Зеленської школи тепловим режимом дуже задоволений, як і діти були задоволені чималими мішками ласощів. Як розповів голова фракції «Фронту змін» в районній раді, вони самі підбирали дітям найкращі і якісні мандарини та конфети. Щорічно Надвірнянська районна організація політичної партії «Фронт змін» проводить благодійні акції до Дня Святого Миколая з метою
не забути дітей, яких, про яких, може, забули чи не мають можливості пропіклуватися рідні, близькі. Це діти-сироти, діти-напівсироти. В різні роки ми їздили по різним населеним пунктам району. Сьогодні, зокрема, ми відвідали Пнівську, Пасічнянську школу, Батьківську школу та Зеленську школу, де ми привітали з святом Миколая дітей сиріт, напівсиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, щоб зробити їм хоч якось в цей день відчуття свята, щоб вони не відчували себе залишеними та обездоленими в цьому житті. У зв'язку з різким похолоданням у місті Надвірні і ряді населених пунктів району службою МНС розгорнуті спеціальні пункти обігріву, які працюють цілодобово. Окрім цього, там чергують працівники МНС, готові надати необхідну допомогу. Як повідомив перший заступник голови Надвірнянської районної державної адміністрації Степан Іроденко, в місті і районі розгорнуті пункти обігріву, і це зроблено на виконання рішення відповідних служб. Така політика проводиться по цілій країні у зв'язку із різким похолоданням. За дорученням першого заступника голови ОДА Василя Сидоровича Плав'юка було мені доручено як керівнику комісії по надзвичайних ситуаціях організувати пункти обігріву. Разом з МНС ми розклали пункти обігріву. Значить, зараз в центрі Надвірної, сьогодні буде розкладений пункт в Делятині і в Ланчині. Значить, кожен може прийти, загрітись, попити чаю, і буде надана йому перша необхідна допомога. Відкриття пунктів обігріву – справа нова, але загалом дуже розумна і потрібна. Крім того, це ознака людської уваги і милосердя, і свідчить про певну турботу служби МНС і влади, про просту людину і навіть безхатченків. У зв'язку із погіршенням погодних умов в Надвірнянському районі було проведено засідання районної комісії ТЕБ ІНЕС, де було визначено, що потрібно працівникам МНС розкласти пункти обігріву. Зараз ми знаходимося біля пересувного пункту обігріву, який знаходиться в центрі міста, от, де круглодобово чергують працівники служби цивільного захисту. От, даний пункт обігріву призначений для того, щоб прохожі пересічні люди могли зайти в пункт обігріву, попити гарячого чаю, з'їсти бутерброд, ну і також, аби отримали першу там медичну допомогу. Також у нас в районі ще розміщено три стаціонарних пункти обігріву. Це у військовому ліцеї в місті Надвірна, в СМТ Делятин і в СМТ Ланчин. Наше суспільство повільно, але крок за кроком рухається до гуманного і цивілізованого устрою. І ідея пунктів обігріву сприйняла з громадськістю як дуже позитивна, тому що люди ними користуються. Кожна людина, яка на вулиці проходить замерзла, може сюди зайти погріти, випити гарячий чаю. Чай, до речі, дуже добрий. Сильні морози та снігопади нарешті покинули територію Надвірнянщини. Стовпчики термометрів, як і обіцяв Гідрометцентр України, піднялися вище нульової позначки. Проте, як виявилося, надвірнянцям не принесло це нічого доброго. Краплі дощу тільки-но. Опинившись на поверхні землі, перетворили усе місто в каток. За інформацією медиків, до 15-ї години за терміновою допомогою до лікарні у зв'язку з негодою ніхто не звернувся. Можливо, це завдяки тому, що комунальні служби оперативно підсипали тротуари піском. Тим не менше, без потреби не варто виходити на вулицю. Бережіть себе та будьте обережними. 20 грудня професійне свято відзначила українська міліція. Люди, які відповідають за безпеку громадян та порядок у державі, зібрались на урочистості у Надвірнянському районному будинку культури. Як святкують люди в погонах, знають наші журналісти. Цього року працівники міліції відзначають 21-ту річницю з дня створення української міліції, яка разом з українським народом пройшла за цей час непростий шлях становлення нової демократичної держави. Щоденний ризик давно є постійною складовою роботи правоохоронця. І обираючи професію міліціонера, кожен це усвідомлює. Святкові урочистості з нагоди професійного свята Дня міліції України пройшли на Надвірнянщині. Начальник районного відділу міліції Петро Васкул каже, обравши цю нелегку професію, потрібно віддано та чесно виконувати свої обов'язки. І саме так працюють силовики району. Хочу привітати всіх працівників Надвірнянського районного відділу внутрішніх справ з професійним святом.
знаємо, що це не дуже легка праця, але і відповідальна. Також, користуючись нагодою, хочу привітати ветеранів. Ми сьогодні зібрали, запросили ветеранів так само, тому що ми в своїй праці завжди використовуємо їхні поради. І вони завжди нам допомагають у нашій роботі. Зараз Надвірнянський районний відділ міліції налічує більше 100 працівників. За словами начальника, це недостатня кількість людей, тому відомство потрібно розширювати задля захисту громадян. У нас район один з найбільших районів в області, і кількісний склад, я на мою думку, думаю, що необхідно збільшити. Тому що, по-перше, це є велика територія, і так приходить, що дільничний інспектор обслуговує по 2-3 населених пунктах, і в зв'язку з цим він не в силі кожний день бути в населеному пункті і проводити прийом громадян. Тому десь виникають такі у нас проблеми. Але я думаю, що зараз у нас будуть зміни, і будуть внесені зміни в штатний розпис районного відділу, і буде збільшена кількість працівників. Привітати надвірнянських працівників органів внутрішніх справ України прийшли представники місцевої влади. У своєму виступі перший заступник голови РДА Степан Іроденко зазначив, що найголовніше для міліціонера – це дотримуватись правових норм українського законодавства. Також чиновник побажав присутнім міцного здоров'я, добра і достатку. З вітальним словом до працівників міліції звернувся і керівник апарату Надвірнянської районної ради Ігор Песклинець, який побажав силовикам високих звань. Зі словами привітань з головної сцени району до міліціонерів звернувся і міський голова Зіновій Андрійович, який зазначив про значущість правоохоронних органів у демократичній державі за сумлінну працю, професійне виконання службових обов'язків та з нагоди 21-ї річниці Дня міліції України кращих працівників служби від Надвірнянської райдержадміністрації, районної та міських рад нагородили грамотами. Також до силовиків з вітальним словом звернувся ветеран міліції, полковник запасу, сьогодні сільський голова села Перерісіль Василь Непиляк. Дуже приємно сьогодні бачити тих, з яким я служив разом. А ще мене ж приємніше бачити тих, які зараз молоді дівчата, хлопці поповнили ряди і стали на місце нас, ветеранів. Сьогодні ми побачили, скільки було ваш адрес і почули подяки. А це є все те, що йде заслуга з вашого боку у адрес громадян. Йдуть добрі відзиви. Іде покращення роботи. І не менше я спілкуюся з вами, як і з громадою села, чи свого, чи сусіднього. Дійсно цікаво, що від райвідділу міліції є допомога. Також під час урочистості керівництво райвідділу, згідно з наказом вищого керівництва держави, окремим працівникам присвоїли звання та нагородили відзнаками. Відзначили у день свята і жінок, які охоче вибирають цю нелегку та, як більшість вважає, чоловічу професію. Проте прекрасна половина людства вважає, що вони є окрасою відділу. На даний час працюю вже 5-й рік. Вибрала цей фах через те, що я вважаю, що що жінка в міліції, вона так само потрібна, як і чоловік в міліції. А факт через те, що вчилася довгий час і бачу себе тільки в міліції. Відновити довіру українського народу до силовиків – такі ціль і прагнення міліціонерів. А найвища подяка та нагорода – це безпека громадян і правовий порядок у державі. У наш час важко уявити собі комфортне життя без електроенергії. Електроенергетична галузь є однією із ключових у нашій державі. Власне, днями свій 45-річний ювілей відзначили працівники Надвірнянської філії ПАТ «Обленерго». Установа була створена в 1967 році. Сьогодні на підприємстві трудиться 161 працівник, які забезпечують електроенергією 31 тисячу споживачів. Першим привітав своїх колег начальник Надвірнянської філії ПАТ «Обленерго» Дмитро Буняк. За цю роботу, яку провів колектив, я хочу подякувати. Щиро і користуючись нагодою, хочу вас всіх привітати з Днем енергетика, самої необхідної професії на даний час. З Новим роком та Різдвом Христовим. Нехай рік, що наступає, стане роком позитивних змін, нових звершень, професійних добутків та безперечних перемог. Нехай рік буде щирим на цікаві плани, блискучі ідеї, мудрі рішення, сміливі та приємні несподівані бажані зустрічі. Хай буде міцним ваше здоров'я, стабільне благополуччя, хай щастя і радість пропанують у вашій оселі.
Привітати з ювілеєм надвірнянських енергетиків прибули з Івано-Франківська керівники ПАТ «Обленерго» Олександр Бубен та Василь Костюк. Зокрема, голова правління ПАТ «Обленерго» Олександр Бубен підсумував здобутки енергетиків та розповів про новації, які впроваджуються для зручності клієнтів. Він окреслив три головні напрямки – це інноваційність, самовдосконалення та партнерство. Тут головне, щоб ми не втратили якість цих робот, які ви проводите кожен день. На це ми звертаємо увагу і далі будемо вас орієнтувати на цей показник. Енергозбутова робота важлива в цілому компанії, тому що це джерело наших фінансів. І немає тут проблем великих в надвірній, тобто вони сумлінно відпрацьовують з кожним споживачем повернення грошей за відпущену електроенергію, ну і намагаються просікати спробу безоблікового користування нашим продуктом. Я тут побажаю вам успіхів. Єдине, що не забувайте, що це наші клієнти, і якщо він робить якусь дію неправильно, то коригуйте його, поправляйте, але до всіх інших відноситеся з любов'ю, як до своїх близьких в сім'ї чи в колективі. Багато теплих слів звучало на адресу винуватців свята, але окрім цього, ряд працівників були відзначені грамотами, дипломами, подяками та цінними подарунками. В урочистостях з нагоди ювілею взяли участь та долучились до привітань заступник голови Надвірнянської РДА Степан Іроденко, заступник голови Надвірнянської районної ради Іван Степник, Надвірнянський міський голова Зіновій Андрійович. Свято завершилось виступами творчих колективів Надвірнянщини. А нещодавно у Надвірнянському коледжі Національного транспортного університету відбулася зустріч студентів юридичного відділення з представниками силових відомств району. Детальніше про мету візиту та його результати знають наші журналісти. Процес становлення правової держави в Україні довготривалий, і його завершення в найближчі кілька років не передбачається. Тому проблема забезпечення реалізації охорони і захисту прав, свобод та законних інтересів громадян на нинішньому етапі розбудови держави набули особливої актуальності. Підготовка висококваліфікованих правників – головне завдання юридичного відділення Надвірнянського коледжу Національного транспортного університету. Та якщо теоретичний курс доповнити практикою та цікавими корисними зустрічами, то і професійний рівень випускників буде значно вищим. Тому з метою підвищення кваліфікації своїх студентів дирекція коледжу організувала їм зустріч із представниками силових відомств району. Враховуючи те, що в нас є кафедра юридичних дисциплін, тобто ціле юридичне відділення, ми готуємо молодших спеціалістів. І тому для нас проведення таких зустрічей є зазвичай нашим акцентом у нашій правовиховній роботі. Ми сьогодні запросили керівників правоохоронних органів, а саме це представників від міліції, від прокуратури, від СБУ і юстиції. Про дії законодавчих актів студенти в більшості знають тільки в теорії, а особливості їх практичного застосування відзначили саме запрошені на зустріч гості. Зокрема, про особливості запровадження нового кримінального процесуального кодексу України розповів представник прокуратури району. А яким чином у подальшому влаштуватися на службу до СБУ, розповів начальник Надвірнянського районного відділу відомства. Нас набирають на роботу Служби безпеки з академії, є академія національна у Києві. Туди можна поступати після 11 класу або після здачі тестів незалежних. Здається, історія, українська мова і іноземна мова. Хто має бажання, значить, зараз набір починається з грудня місяця, треба звернутися в Службу безпеки до нас в районний відділ, і ми можемо вас рекомендувати на вступ в академію в Києві. Про високий рівень підготовки студентів Надвірнянського коледжу відмітив і заступник директора юридичного інституту Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Олег Вівчаренко, який, користуючись нагодою, також агітував продовжити навчання саме в цьому університеті. Ми пишаємося вашими студентами, які дійсно вкладають багато сил для того, аби здобути певні знання. Ми пишаємося також вашими студентами, які в нас вчаться.
Мені дуже приємно, що коли був відкритий юридичний факультет, а я відкрив в 92-му році юридичний факультет, то якраз ваші представники вашого району, така Логажевська Наталя, то вона перша подала, вона тепер у вас викладає так, то вона перша була абітурієнткою і вона була старостою. І не тільки подала Логажевська, а багато ваших випускників, які є гордістю нашого інституту. Головне завдання вузів – це виховання свідомого громадянина своєї держави, а тим паче, коли мова йде про юристів. Адже у якій структурі в подальшому вони б не працювали, правники повинні стояти на захисті свобод і прав людини. У даний час у коледжі додатково функціонують різні правничі курси за інтересами, і самі ж студенти охоче діляться своїми міркуваннями про їхню роль у навчальному процесі. Допомагають вони нам усвідомити те, що ми вибрали наш фах, усвідомити нашу відповідальність перед суспільством, перед державою, визнати своє місце і допомагати в правовому плані, здійснювати допомогу в правовому плані особам, тобто людям, які її потребують. Ми, рядові громадяни української держави, зобов'язані дотримуватись букви закону, а якою вона буде у найближчому майбутньому, вирішуватимуть саме сьогоднішні студенти-юристи. Під гучну колонаду урочистого салюту на Майдані Шевченка у місті Надвірна відкрито міську новорічну різдвяну ялинку. На цей величний захід, незважаючи на здоровий мороз, зійшлися люди цілими родинами. Ялинка прийнята з оцінкою «гарна». Розпочали свято відкриття надвірнянської новорічно-різдвяної ялинки феєричним фольклорним дійством, яке представила шовкова косиця. Народний фольклорний колектив – ревний хранитель давнини і різдвяних звичаїв, в центрі якого традиційно виступає родина орлів. Як годиться із цілим циклом новорічно-різдвяних свят, шановну надвірнянську громадськість, яка на Різдво справді перетворюється в дружню родину, привітав міський голова. Саме сьогодні громада нашого міста в кінці кожного року кожній надвірнянській родині і сім'ї підводить певні підсумки. Яким був 2012 рік? Успішним чи ні? Які проблеми були не вирішені чи навпаки були вирішені? Судити нам. Але сьогодні нас всіх об'єднує спільна ефективна та самовіддана праця на благо рідного міста Надвірна. Зіймемо рученьки увесь. Ялиночко, засвітись! Ялиночка, ялиночка, ялиночка! Все місто на даний момент у новорічних гірляндах. Сама ялинка наряджена на 30 тисяч гривень. Бюджетні кошти не використовувались. На свято відкриття приїхав депутат Верховної Ради України Юрій Дерев'янко, який прибув у місто дати перший звіт про свою працю у парламенті, ну і, звичайно, привітати зі святом. Його, як завжди, супроводжував голова фонду Володимир Грабовецький. Я вас від усієї душі, кожну родину, вітаю з цими прекрасними, чудовими, довгоочікуваними святами. Бажаю кожну родину багато добра, щастя, посмішок, щоб лунали посмішки і дзвінки, сміх дітей. Я бажаю вам в наступному році здійснення тих задумів і мрій, які кожен з вас має, від малого до дорослого. Я вас хочу запевнити, що я свого боку, як ваш депутат, обранець, буду робити все, що від мене залежить, для того, щоб наша громада, наше місто, наш округ почувався краще. І щоб ми те майбутнє, те краще майбутнє, про яке ми мріємо, могли щороку до цього наближатися і все робити для того, щоб це сталося. Надвірна – це дуже цікаве місто, яке шанує предків і Бога. Місто гонорове і шляхетне, місто заможних і навіть багатих громадян. Це місто майстрів із золотими руками і світлими розумними головами. І саме ці люди надають цьому західноукраїнському містові справжнього європейського шарму і стабільності в житті. У ці прекрасні святкові дні надвірнянці найбільше просять одного – Господи, благослови Україну у новому 2013 році.
Свята наближаються. Головна ялинка нашого району засвітилась. Під час урочистостей всі побачили її гарною і яскравою. Насправді для такої краси треба чимало потрудитись. Про те, як роблять зі звичайної ялинки красуню у сюжеті Світлани Гаєвської. Головна новорічна красуня нашого міста виросла на території Надвірнянського держлісгоспу. Її висота 12 метрів. За день до великого зимового свята Надвірної – відкриття ялинки – героїню готують до урочистого дійства. Від того, як вона виглядатиме, і оцінять її красу. За святковий наряд та підготовку ялинки відповідає міське комунальне підприємство «Надвірна комунсервіс». Цьогорічне вбрання ялинки не обійшлося без працівників підприємства Марії Микитюк та Ігоря Кохана. Ці двоє людей найбільше причетні до прикрашання новорічного символу. Незважаючи на стужу і мороз, вони роблять свято для тисячі наших краян і гостей міста. А ще кілька їхніх колег-жінок, які за допомогою підручних засобів – коробок, фольги, кольорового та блискучого паперу – виготовили багато яскравих ялинкових прикрас, щоб зелена красуня виглядала достойно. Пані Марія 4 роки поспіль готує міську ялинку до свята. Каже, спеціальних секретів немає. Але є головна особливість – вона не боїться висоти. Ні, якось не дуже страшно. Я люблю висоту і не боюся її. Про ще одну особливість розповів начальник відділу благоустрою міста пан Михайло, який є відповідальний за зелену красуню міста уже 45 років. Кілька разів їхали по ялинку на католицьке Різдво 25 грудня. І щоразу були якісь перешкоди. Або дерево зламається, або транспорт вийде з ладу, або віхола у лісі здійметься. Після кількох таких випадків постановили – їхати по ялинку тільки у будні, щоб все вдалося і новорічне міське свято було щасливим. Таким був тиждень, що минув. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» і надалі відстежуватиме найцікавіші події краю. Я з вами прощаюсь. На все добре і до зустрічі.